У Тернополі презентували кінострічку режисера Володимира Тихого «Наші котики». Фільм розповідає про пригоди бійців-добровольців у зоні АТО. Багато із сценарію – правдиві події, спогади та оповідки ветеранів. Презентувати фільм до нашого міста приїхали двоє із шести його продюсерів – Степан Бандера та Ігор Савиченко. За жанром – фільм «Комедія». Такий жанр, який дозволяє пережити війну у зовсім інший засіб. Тобто, ми не сміємось над війною, в війні нічого нема смішного, ми сміємось над ворогом. Окрім цього, багато гумору пов'язано із побутовими умовами несення служби. Продюсери зауважують, не хотіли зумисне героїзувати добровольців. Усі вони – люди цивільні – актор, професор і продавець квітів. Втім, впродовж фільму стають справжніми героями. Що в фільмі знаходиться, це є формула перемоги, якщо можна так сказати. Бо у фільмі йдеться про події 2014 року, коли добробати і солдати ЗСУ могли зупинити набагато потужнішого ворога. Творці стрічки зауважують, в Україні вже є багато фільмів про АТО, але драматичних. Жанр комедії ж показує війну з іншої сторони. Крім того, стрічка має допомогти ветеранам соціалізуватися та побороти посттравматичний синдром. Він, на жаль, проявляється інколи дуже в трагічних, драматичних подіях. І, власне, це переосмислення і можливість подивитися на ситуацію трошки інакше – це, власне, можливість, терапевтична здатність цього фільму. Зауважимо, загальний бюджет фільму – близько 42 мільйонів гривень. Офіційний прокат у кінотеатрах України розпочнеться із 30 січня. Більше про наших котиків дивіться у випуску програми «В кадрі» на телеканалі «ІнТБ».